Важкою атлетикою Віталій Яворський займається з 10-річного віку. Відтак уже 14 років поспіль він щодня приходить у спортзал на тренування, щоб долати новий силовий бар'єр. Ну, це досить нелегка справа. Куча тренувань. Тренувальники, ще раз тренувальники. На чемпіонаті України, який відбувся 25 листопада у Харкові, брали участь спортсмени з усіх областей. Однак цього разу найважчу штангу у ваговій категорії 69 кілограм підняв Віталій Яворський. У підсумку ужгородець здобув звання чемпіона України серед шкіл вищої спортивної майстерності. Участвувала вся Україна, всі області України, було досить багато учасників, серед них досить таких звісних, хороших і спортсменів. Ну, тим менш, мені змоглося здобути перше місце. Дуже сильні хлопці з усієї України. Самосильні – це, мабуть, була Луганська-Донецька область. Там і надзвичайно розвинутий цей спорт. Хоч звання чемпіона Віталій уже виборов, зупинятися на досягнутому важкоатлет не збирається. Каже, має 4 роки попереду для того, щоб підготуватися до своєї мрії. А це участь та перемога на літніх Олімпійських іграх, які відбудуться у 2016 році у Ріо-де-Жанейро.